Вітання глядачам нашого YouTube-каналу KDTV. У нас сьогодні перша передача «Своя справа». Вона є частково історична, тому що ще ми не знімали таких передач на нашому YouTube-каналі. Вони будуть пов'язані із бізнесом. Задача нашої передачі – поспілкуватися з бізнесменами Тернополя, можливо, з часом і України, і всього світу, хто займається власною справою, хто займається бізнесом на теренах Тернопілля, на теренах України, щоб поділитися досвідом, щоб показати те, що в рамках нашої держави можна успішно розвиватися, можна заробляти хороші гроші, рости морально, професійно, фінансово. Ну, від слова до діла. Наш перший гість – це Михайло Тимошик. Вітання, Михайло. Моє вітання. Отже, Михайло, пряме питання, чому бізнес? Адже можна було стати лікарем, можна було стати вчителем, поїхати за кордон, але ти вже багато років займаєшся бізнесом, а саме компанія маркетингової технології ПБС. Чому? Можу сказати коротенько. Поки був студентом, виникло питання власне собою особистих коштів. Де їх брати? В той час, коли я вчився, не було цієї пропозиції, за кордон не був так відкритий. Тому почав займатися невеличкий під час, скажімо так, пар, або замість пар, або після пар, роботою рекламним агентом. Тобто я вже почав знайомитися з рекламним бізнесом. Це був дуже простий. Мінімум знань, макс багато часу, можна було цим займатися. Повчившись трошки і получивши освіту, паралельно отримавши практику, скажімо так, в підприємницькій діяльності, я попробував чуть-чуть працювати на двох підприємствах. Я вже почав працювати звичайним працівником на Тернопільській промі і на Тернофармі. Тобто я отримав досвід середини підприємства. Я подивився, що працювати на когось, перспектива не настільки висока і нема куди рости. Тому перейшов на особистий напрямок. Сам потрохи почав займатися те, що знав. Контрольне питання, Михайло. Робота, бізнес. Скільки часу ти пропрацював на роботі і як би рекомендував якраз молодому поколінню, скільки потрібно років, місяців попрацювати на роботі, набрати цього досвіду і коли починати власну справу? Кажу так, простіше. 2 роки під час навчання я вже отримав мінімальний досвід. На роботах, скажімо так, в приватних підприємствах, товариствах я працював 1,5 року і майже рік. Що це дало? Це дуже коротенько, я побачив структуру підприємства і які проблеми. Тобто, майже 2,5 роки я мав практично досвіду на підприємствах, які займалися реально виробництвом, реалізацією і так далі. Перша проблема, щоб почати бізнес, це стартовий капітал. Скільки ти витратив на початок свого бізнесу, де взяв ці гроші? Тому що задача нашої розмови якраз показати українцям, тернополянам найбільш практичні речі. Скільки потрібно, як потрібно і щоб це по можливості відновити. Звичайно, розумію, що це, можливо, твої будуть конкуренти, але нехай вони появляються, адже конкуренція – це добре в бізнесі. Тобто, скільки потратив і як ці гроші знайшов? Скажу так, для простоти. Фактично, коли студенти і батьки не стільки допомагають в той час, як тепер, скажімо так, батьки за кордоном зараз є можливості, варіанти, тоді був тільки один шлях. Перший, ти мав особисті гроші, а другий шлях, ти міг взяти в банку кредит. Кредити були це дуже такі досить поширені той час, були відсотки. Я працював фактично виключно на кредитах. Тобто я все, що мені давали, всі замовлення робив, старався сам, максимально, до вечора, на вихідні. Віддавав кредит по днях, там, по 5-10 часу, тобто виключно кредитні ресурси. На той час виїхати за кордон і заробити за пару місяців якісь там пару тисяч доларів, тоді не було змоги. Тому виключно за рахунок кредитна система банків працювала дуже добре, видавала фактично без проблем лише високі відсотки. Оце була єдина проблема. Ну, приблизно яка сума була? 1000 доларів, 10 тисяч доларів? Починав я з першого кредиту в 25 тисяч гривень. Більше не дозволялося. Долар був по 2. Долар був по 5 майже, а вже потім 5-10 тисяч приблизно брав кредитних. Тобто я приблизно розраховував навіть таким чином, що один кредит я погашав другим. Оте, що зараз робить Україна, але я міг сюди врахував, скільки часу мені це треба. Ну вони були всі строкові. Тобто я на 2 роки я в кабалі. І я старався максимально трохи працювати. Трохи більше безпосередньо про компанію. Станом на сьогодні, наскільки вона розрослася? Тобто, скільки людей працює, які обороти, на які доходи ви вийшли, з якими труднощами, корупційними, некорупційними, стикається? Скажу так відверто. Коли я починав, я був фактично, у нас було 2 чоловік. Ми займалися роботою всього, яка була. На сьогоднішній момент я, скажімо так, і приватний підприємець, і директор юридичної особи, товариство з обмеженою відповідальністю. Виникла потреба, тому що є великі підприємства, не хоче працювати підприємці, хоче працювати виключно з юридичними особами. У мене на сьогоднішній день порядка 12 чоловік працює працівників. Це молодь, яка закінчила вуз, яка вчилась і залишиться в мене вже фактично працювати. І, скажімо так, дівчата до майже до 25 років. Тобто, чуть-чуть
стаж, і декілька років вони вже отримали стаж. І є, скажімо, старші люди, які займаються такою іншою, там, скажімо так, важчою роботою, там, називаємо так, ну, не чорновою, просто там, механічною, там, чоловічою там, робочою силою. І щодо, скажімо так, обороту, скажу так, що на сьогоднішній момент, скажімо так, я найбільший, певно, платник податків в міський бюджет. Майже до мільйона сплачую тільки плату за рекламні носії в Тернополі і, скажімо так, і в області в загальному. Тобто я досить великий платник. А обороти 2-3 мільйона гривень ми приблизно маємо в рік. Ну, обороти – це відносна річ, така практична, тобто, якраз для молодих бізнесменів. От то, за який час, на що вийшло вийти в грошовому еквіваленті? Тобто, от, приблизно, що залишається на прожиття? $1000, $2000? От у нашій більше, складній країні. Скажу так, якщо ти їдеш за кордон, ти зобов'язаний від 1 до 1 працювати. Працюєш, получаєш і трошки стаєш вільний. Живеш ти в умовах невідповідних, їсиш ти невідповідних, не те, що би хотів. Батьків не бачиш, дітей там, не ходиш по своїх вулицях, є така проблематика. Тут я собі вільний маю графік, я собі займаюся, тільки мені треба, є можливість працювати. І, скажімо так, $1000 можна в цій спокійному, вільнішому режимі працювати. Можна більше, а от і ти починаєш в чомусь економити. Скільки часу компанії зараз? Ну, на сьогоднішній момент, фактично, я як підприємець 2001 року, тобто, скажімо, років 17. А підприємство майже 15 років. Які так. тенденції, от, до речі, в рекламі за оцих 15 років помінялися? Тобто, що було цікаво в цьому бізнесі в 2000-х роках? І до чого рухається ринок реклами, маркетингу, так мовити, програма 2020? Скоро так відверто, коли я починав робити дуже сильними носіями на той момент, оскільки майже нічого не було, були газети, радіо, телебачення. Це був просто неймовірний конкурент. Всі іншого не бачили, такий блочок там на 20 см коштував як один бікборд. Це було дуже важко працювати. На цей момент найдешевше, скажімо, носієм є зовнішня реклама. І що би там не рахували, що би не було, воно найдешевше, наймасовіший. Сьогодні працює фактично, з чим ми стикаємося, це реклама в інтернеті. Те, що важко оцінити, важко передбачити, люди витрачають кошти деколи впусту, а деколи мають якийсь результат. Важко вимірити той результат. Зовнішні носії можна поміряти, побачити, почути. Ну, воно працює, як на мене, сьогодні поки що краще для, скажімо так, місцевого населення, для місцевих підприємств. Якщо це міжнародна компанія, так, інтернет буде перекривати. Тому ми бачимо тенденцію, що газети і радіостанції потихеньку вмирають. Телебачення розвивається, інтернет розвивається дуже інтенсивно. Якраз про розвиток от місцевої реклами. Тернопіль як місто. В чому лідери, в чому, можливо, відстає по рівнях корупції, по рівнях, навпаки, стимулювання підприємництва? Для прикладу, Тернопіль, як на мене, скажімо, на сьогоднішній момент стало значно, скажімо так, працювати по-іншому. Що означає по-іншому? Це означає, що, скажімо, на сьогодні момент стартувати підприємцю в рекламі, напевно, важче. Тому легкого нічого не буде. І для того, щоб, скажімо так, краще дати бізнес, я трошки диверсифікував. Тобто ми не займаємося не тільки там виготовленням розміщення, ми займаємося вивісками, рекламами, там, візитки, флаєри, тобто інші носії, даром диверсифікацію. Якщо один напрямок пробуксовує, то другий його перекриває там частково. І буває навіть так, що додатковий бізнес починає давати більший ефект, ніж попередній. Колись малювали систему корови, зірки. Оця система працює в рекламі дуже гарно. Просто треба слідкувати за тенденціями, трошки поїдати на форуми за кордоні, подивитися. Бо я більше така економіст, я не технар, я не можу йти в інтернеті, сайти, займатися СЕО і так далі. Тобто я займаюся те, що мені близько зрозуміло. Ну, така атмосфера в Тернополі. Їздиш, спілкуєшся із іншими скажу так, містами. Сьогоднішній Тернополь – це фактично років, скажімо так, 10 назад, певно, Франківськ. Бо Франківську фактично не можна було нічого робити. То не можна було, то не можна. Це все йшло незаконне, все йшло на самостійному режимі, ти нічого не міг зробити. Якщо ти не родич, не кум, не сват, не брат і так далі. В Тернополі можна дещо робити самостійно, стикатися з проблемами, пробувати їх вирішувати. Немає, скажімо таких питань, які неможливо. Ну, що не можна ніхто, значить не можна. Але варіанти завжди є альтернативи. Там, диверсифікації, поміняти, розміститися. От ти зараз я починаю бачити, що коли був в Тернополі пару років назад, я бачу в районах. Райони не знають як, але не так. Не можна, бо не знаємо як, бо ніхто не хоче цього робити. Ну, для наших Тернополі... глядачів, нагадаю, що це йде мова зараз про зовнішню рекламу. Та, зовнішню рекламу, сітілайти. Зовнішню рекламу і рекламу взагалі. Вивіски, штендери, там, спотикачки і так далі. Все те саме. Єдине, що по, скажімо, по ринку інтернет-ресурсів, я би сказав, що дуже пішло інтенсивно останні 2-3 роки. Групи, соціальні там мережі, в Фейсбуці групи, інтернет-ресурси, ну є багато недоліків. Якщо, наприклад, я розміщу якусь не таку рекламу, до мене прийде захист споживачів, до мене прийде муніципальна поліція, вони мене спитають, що це, як, на що.
то в інтернет-ресурси ти не можеш контролювати. Ти навіть не можеш знайти власника сайту, ти не можеш ним судитися, бо немає юрособи. Звичайно, куча сайтів, там груп, ти не можеш знайти власника. Неможливо досягнути правди. Тобто ти можеш сказати, а потім вільний доказати. Дикий ринок. Тобто дикий ринок. Колись так бігборди років 10 назад було, то цього вже немає там половнішньої реклами. Михайло, враховуючи, що світ якраз дикий, неспинний, якщо би реклама отак сталося, вона вийшла поза законом, то як досвідчений бізнесмен вже декілька років, декілька десятиліть вже займаєшся так, бізнесом. Майже два десятиліття. Що би ти для себе тоді обрав? Типу, от рекламу раз заборонили повністю всю, куди рухатись далі? Скажімо так, для тих років 15, трошки більше, я вже пережив заборону алкоголю, тютюну на зовнішньому носія, заборону лікарських засобів, заборону там, заборонити лише всього. Вони не виконуються як такі, скажімо так, 100%. Є інші носії, я про те, що я озвучував. Я диверсифікував, вивіжки не заборонять, візитки людям не заборонять, флаєри не заборонять, якісь переносні стенди, їх не можуть заборонити. Можуть забити деякі носії, обмежити місце розташування. Наприклад, до сих пір діє на автовокзалах, ЖД-вокзалу заборона реклами там, тютюну, алкоголю. Вона діє і заборона. Вона є пряма. І ми знаємо про неї. Ми просто там займаємося іншим. Адаптовуватись, тобто просто швидко адаптовуватися. І фактично ми робимо товар і, скажімо, це реальну річ. Все рівно сьогодні треба, відкривається магазин, йому треба вивіску, йому треба стенку, ток споживача, цінник, не знаю, візитки, фірмову атрибутку. Ну, все це треба. Не буде одного, буде другий напрямок. Просто коли ти спеціаліст, ти в тому можеш розказати, що як. Ми ж не займаємося, не будуємо будинки, не робимо дороги. Ми займаємося рекламою, те, в чому ми спеціаліст. Складне питання на сьогоднішній день для будь-якого підприємця – це кадри. На жаль, досвідчені хороші кадри з України перетікають в інші країни, за кордон. Як ти справляєшся з цим в себе в бізнесі? Як мотивуєш людей залишатися в Тернополі, залишатися в себе на фірмі, а не десь мігрувати? Дуже велика проблема останні 2 роки – це відсутність кадрів. Навіть для Радянського Союзу казали, що кадри рішають все, воно десь так і лишилося. Я би поділив цю проблему трішки, скажімо так, по гендерній основі. Скажімо так, дівчата, їх легше знайти, любих спеціальностей, любих напрямів, з ними простіше. Проблема тільки фактично чоловіча частина населення, люди, які хочуть працювати. От мене, наприклад, сьогодні проходять практику студенти там з політехнічного. Коли ти озвучив, наприклад, зарплату 10 тисяч гривень, наприклад, там молоки, хочемо там маркетолога, комп'ютерного інженера, там просто системного адміністратора, він каже, а я не хочу працювати. У мене є віддалена робота, я получаю 600 баксів в місяць, і я не буду там працювати. Так, технічні, скажімо, технарі, айтішники я допускаю. А коли до мене приходить хлопець, каже, що ти вмієш робити? Вмію працювати в комп'ютері. А що ще вмієш? Більше нічого не вмієш. А всі хочеш зарплату? Там 10 тисяч. Так ти нічого не вмієш робити. Тому люди йдуть шляхом меншого спротиву. Вони за кордон гарують і думають, що вони до чого досягають. Час йде, і вони вважають, що вони доробляють більше грошей. Я, скажімо так, згідний з тим, що заробити грошей на навчання, там, на весілля, кредити люди мають, хвороби, женитися. Заробити грошей я нормально сприймаю. Але коли розказую, що там все добре, тут погано, я не сприймаю. Я фактично працівників стимулюю перше. Легшу мову праці, вільніший день, оплата роблю по тижневу. Тобто я стараю людей стимулювати фінансово складовою. Тобто в мене зарплата більше така відрядно прогресивна. Тобто, якщо більше виробили, більше отримали. Перепрошую, нічого не робили, відпочивали, гуляли, пили каву, заробили менше. Тільки фінансовою стороною їх можна зацікавити. Тому я стараюсь давати максимальну зарплату і, скажімо, стимулювати їх до більшої роботи. Шиш Михайло, дякую за відверті відповіді, за можливу мотивацію для наших молодих, старших глядачів YouTube-каналу про бізнес в Тернополі. Закликаю ставити лайки, писати коментарі, запитуйтеся, пропонуйте, кого ви би хотіли бачити на цьому місці, з ким поспілкуватися про бізнес в Тернополі, в Україні загалом. На завершення подякуємо нашим інформаційним партнерам, а саме першому глянцевому журналу Тернопільщини City Life, телеканалу НТБ, інтернет-виданню News.ru. Рекламний партнер маркетингової технології ПБС, а також це все знімалося, монтувалося на фото-відеостудії фірма «КіноДністер». З вами була передача «Своя справа». Михайло Тимошик, Ігор Костюк. До наступних зустрічей.